9 буржуйок від Капеланського батальйону привезли волонтери до села Кам'янське 13 грудня. Встановили у підвалах будинків місцевих, які залишились там зимувати. Про це Суспільному повідомила жителька села Плавні, працівниця Запорізької залізниці Світлана Ганза. Оттуда вход, дрова лежать, от буржуйка, є акумулятор. Потому что по-другому тут просто не выжить. Вот еще одну буржуйку поставили, сейчас люди будут топить. Вот, гляньте, видите, даже уже труба выведена. Пришли, подсоединили, и можно топить. Вот человек тут тоже, тут на одного человека. Уже буржуйка даже горит, пока мы там устанавливали. Вот люди тут спят. Видите, тепло. Вот тут люди живут. Спасибо вам, хорошо, побеспокоились, хоть будет хоть трошки тепла.